Голова Староостропільської громади Юрій Соломін розповідає, була потреба у шкільному автобусі, який би довозив учнів до одного з навчальних закладів. 3 автобуси застарілі. Сьогодні отримали новий, куплений за гроші держави та громади. 42,3% від громади. Ми створили на базі Староостропільської школи 1-3 ступня, створили ліцей. І багато сіл доїжджає дітей до ВОЗ. У нас понад 200 дітей, які довозяться, то нам була необхідність придбати ще одного автобуса. Юрій Соломін каже, один автобус за кошти громади купували раніше. Загалом із 17 сіл тергромади дітей підвозять до шкіл. У нас на території громади працює 3 школи, тобто 2 гімназії і 1 ліцей. То загальна кількість дітей, у нас майже 600 дітей, то нам є необхідність придбати ще одного автобуса. У цьому автобусі 31 місце. Коштував він 2 700 000 гривень, каже Юрій Соломін. Деяким дітям потрібно було довше чекати або до навчального періоду, або після закінчення уроків вже діти зачекали, поки вернеться автобус з іншого рейсу. Щоб підвезти дітей, деяким автобуси мали заїжджати вже в 7:15 село, щоб зібрати дітей і підвезти до школи. Коли уроки у нас починаються в 8:40, то от для розгрузку рейсу, для заміни застарілої техніки нам автобус буде цей дуже потрібен. Є в нас такі вчителі, які в межах громади підвозяться. Ці 9 автобусів закупили для шкіл 8 територіальних громад області, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Зокрема, по одному для Антонінської громади, також Зіньківської, Ізяславської, Летичівської, Полонської, Староостропільської, Старосинявської та 2 автобуси для Городоцької. Загальна субвенція – це 27 мільйонів з державного бюджету і співфінансування з бюджетів ОТГ, також це 42%, це близько 19 мільйонів. Загальна сума вийшла 46 мільйонів. Впевнений, що автобуси вони всі сертифіковані, спеціально є місця для дітей з особливими потребами. За словами Сергія Гамалія, в області є потреба для шкіл у 133 автобусах. Їх планують придбати спершу для тих навчальних закладів, де немає такого транспорту. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.